Я Афанасьєв Геннадій, активіст кримського спротиву, колишній політв'язень Російської Федерації. Українець Василь Порик пішов на війну в 19 років. Потрапив у оточення, відстрілювався до останньої кулі. Взяти його в полон змогли тільки, коли біля Василя розірвався снаряд. Василь потрапив у табір Бомон у Франції. Там знайшов однодумців у французькому русі опору. Василь втік з табору та приєднався до партизанів. У липні 43-го Василя знову беруть у полон. З двома пораненнями у кайданах він здійснює легендарну втечу з фортеці Сен-Нікес. Одужує та повертається до партизанської боротьби. У 44-му році, знищивши понад 200 нацистів, Василь з товаришами звільняє полонених табору Бомон. 44-го року він потрапив у засідку та був розстріляний. Василь Порик визнаний національним героєм Франції. Українці боролися з нацизмом на фронтах та в тилу. Пам'ятаймо, перемагаймо!